як на вулиці зустрінеш, то мене обходиш ти. Добре робиш, спільним шляхом не судились нам іти. Йди направо, я наліво шлях верстатиму в тумані, і не здиблимось ніколи, як дві краплі в океані. Як в дорозі здиблю горе, що несе тобі удар, я його до себе справлю і прийму його тягар. А як щастя часом схоче в мою хату загостить, я його до тебе справлю, най голубочком летить. Що мені без тебе щастя, звук порожній і мана? Що мені без тебе горе, щезла і йому ціна? Наче крапля в океані, розпливусь я, потону. Ти гуляй на сонці, пані, я ж спадатиму й дну.